бути наодинці. Іноді корисно зібрати в одно ціле думки, мов фунамисто, закинути на полиці все зайве та вмикати, давно забуту тишу, яка повинна грати. Побути наодинці іноді корисно. Трішки, трішки самоти, ай-яй-ган, щоб потім сказати недосказане, недописане, але зважене. Трішки, трішки самоти. На-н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 а. Хоча би на хвилину поринути в майбутнє, як мріюча дитина. Побути наодинці іноді корисно. Трішки, трішки самоти, ай-яй-я, щоб потім сказати недосказане, недописане, але зважене. Трішки, трішки самоти. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Як же стомився, десь розгубився від самоти ти, це не назавжди кажеш, а як же сам на сам ти ти. Тиша лунає, мостилі стріляє і по словах, це не назавжди кажеш, а як же ти сам на сам ти. Трішки, трішки самоти, ай-яй-я, щоб потім сказати недосказане, недописане, але зважене. Трішки, трішки самоти. На-на-на-на-на-на. Na-na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na.